Ця красуня рада бачити гостей. Таких покинутих тварин у зооконтролі чимало. Історія кожної особлива. Юрій вирішив, забере додому Арчика за будь-яких умов. Песик загубився, та йому пощастило, знайшов нову сім'ю. Ну а як його не взяти? Ви самі подивіться на його і самі скажете, можна його не брати? Сразу, воно як прилипло до мене. Ну думає тільки зо мною він, ну з другими він як? Можна погладити і все, а все время зо мною. А куколка, так назвала свою собаку Карина, все дитинство провела у клітці. Її врятували торік. Ну зараз вона дуже стісняється. Дома вона дуже активна, всіх строїть. Все должно бути по її. Крім куколки, Карина забрала собі кота і навіть черепаху. Комунальне підприємство «Зооконтроль» шукає нові родини тваринам. Аби забрати пухнастика, треба пройти перевірку. Собака віддається на іспитательний срок. Якщо все добре, люди приїжджають зі своїм питомцем, ми реєструємо по правилам, які введені в місті Дніпр, вживляємо чіп, видаємо муніципальний жетон, і животне вже тоді хазяйське. Випробувальний термін – від одного дня до двох тижнів. Усе залежить від людини та характеру тварини. Собаки замечательный характер, она любит сидеть на руках, она любит, чтобы ее гладили постоянно, то есть она очень ориентирована на человека. У зооконтролі зазначають, за весь час лише двоє повернули тварин назад. Господар не зійшовся з твариною. Торік 154 лапих знайшли нові родини та знову навчилися довіряти людині. Аліна Мирко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».